Це буде восьмоповерхівка, каркас дому зі сталі. Костянтин – один з будівельників, нині розмічає балки. Кожна – по декілька сотень кілограмів. Такі підіймають до гори краном. На них ложаться пліти, перекриття першого етажа, другого і всіх восьми. Не переживайте, хорошо построїмо домик, будемо хорошо жити. Для людей же строїмо, правильно? Для людей треба хорошо. Під час будівництва використовують плити 10-го класу міцності, що зроблені на гранітному відсіві. В якості несучих конструкцій – сталеві канати. Тож дім зможе простояти до 100 років. Ліфтові шахти зроблять монолітними, розповідає генеральний підрядник. Використовується спеціалізована палубка, спеціальна, яка використовується тільки для ліфтових шахт. Учитывая велике кількість закладних деталей, це весьма складний конструктив, який не кожен будівельник візьметься робити. То есть монолитная шахта лифта – это как бы космический уровень, так скажем, строительства. Но мы ее делаем. Как видите, она растет вместе с домом. Сталевий дім буде енергоефективним та матиме гарну шумоізоляцію, наголошують фахівці. Це спільний проєкт металургів, міста та держави. На зведення будинку Метінвест вже надав більше 300 тонн сталі. І ще близько 3 мільйонів гривень компанія виділила на розробку проєктної документації. Ще 24 мільйони на будівництво восьмоповерхівки скерували з бюджету Маріуполя. От Міністерства реінтеграції ще субвенція не доведена в розмірі 50 мільйонів гривень. Ну, ми чекаємо в найближче час, що це просто вирішить. Положительно в нашу сторону. Просто зараз є етапи согласування, які потрібно пройти. Загалом у будинку буде 120 квартир. Оселі отримують переселенці, медики, освітяни, силовики та представники інших галузей. А новосілля справлятимуть вже влітку наступного року. Ольга Григор'ян, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».